Крім того, зазначила Скалецька, лікарі наразі перевіряють стан здоров'я 5 українців, які нещодавно повернулися з Китаю та звернулися до медиків через кепське самопочуття. А ось двох недужих на коронавірус українців, членів екіпажу круїзного лайнера «Diamond Princess», уже шпиталювали в одну з японських лікарень. Зараз на кораблі, що стоїть на двотижневому карантині поблизу Йокогами, починається евакуація решти пасажирів. На облавку понад 3600 осіб. На берег передусім відправляють літніх людей та з хронічними захворюваннями, таких там більше як половина. На причалі готують прийняти першу групу, чергують карети швидкої та медики в захисних костюмах. Нагадаю, коронавірус виявили у 135 пасажирів і членів команди лайнера.